окупанти продовжують паспортизувати цивільне населення на тимчасово окупованих територіях. Останнім часом пришвидшили цей процес. Я пропоную коротко оглянути офіційну інформацію. Триває примусова паспортизація громадян України у Станично-Луганському районі Луганської області. Так, згідно з розпорядженням російської окупаційної так званої адміністрації, керівника місцевих організацій та підприємств дано вказівки щодо надання інформації про проведені заходи з паспортизації місцевого населення. Я нагадаю також, що напередодні Ганна Маляр пояснила мету окупантів стосовно паспортизації українців на тимчасово окупованих територіях. За її словами, Російська Федерація роздає паспорти не для захисту людей на цих територіях, звісно, це логічно і абсолютно очевидно, а для того, аби захистити себе і узаконити репресії проти українців. За цитою частиною з її повідомленням, паспорти – це гібридна зброя Російської Федерації. Російська Федерація воює не лише ракетами, артилерією, пропагандою, інформаційно-психологічними операціями, а й своїми паспортами. Це спрямована, добре розроблена масштабна кампанія, яку вони реалізовували ще до 2014 року, як один з елементів готування до війни. Зараз вони використовують паспортизацію для зміцнення свого злочинного режиму на тимчасово окупованих територіях України. Але, щоб ви розуміли, увесь цей процес, він надзвичайно знущальний для українців, бо знаємо, що окупанти упереджено ставляться до тих, хто паспорт отримувати не хоче. Знаємо, що наша влада також повідомляє, що якщо немає змоги цього уникнути, то паспорт все ж можна взяти для того, аби зберегти своє життя. Адже життя – це найцінніше в Україні, на відміну від Російської Федерації. Однак окупанти намагаються цей процес зробити максимально принизливим для українців. І навіть для них клятву склали. Давайте оглянемо. Це виглядає просто жахливо, і нам треба розуміти, що окупанти намагаються якомога більше людей, начебто, зробити своїм до того, як почнеться український контрнаступ. Але, знаєте, у них таке із територіями було, вони їх там до Конституції заносили, а потім якось ті території, ну, дуже рекордно швидко із складу Російської Федерації начебто і виходили. Ну, і людей, знову ж таки, закликають бути максимально обережними. Якщо немає змоги цього уникнути, то взяти російський паспорт для того, аби не дочекатися на Збройні Сили України і для того, аби зберегти своє життя і життя своїх рідних, бо ми розуміємо, що окупанти і тортурами не гребують упродовж усього цього часу. Ну, а для того, аби, знаєте, для того, аби пришвидшити українську перемогу, ми з вами повсякчас волонтеримо, бо я нагадаю, що кожен наш внесок – це така своєрідна інвестиція у перемогу. І ми знаємо, що на лінії вогню є також багато відважних людей. Вони не із війська, вони волонтери, які перебувають у різних населених пунктах, зокрема і в Херсоні. І до цієї години я нагадаю вам про ще один наш дуже і дуже важливий збір. Він на ремонт евакуаційного буса у Херсоні. Його оголосив наш випусковий редактор 24-го каналу. Він відкриває максимально терміновий збір, тому що цей бусик, він постраждав під час останніх отих терористичних актів проти Херсону, які відбулися 3 травня. Росіяни цинічно вдарили по магазинах, заправці, залізничному вокзалі. Ви, мабуть, точно бачили от фото жахливих і кривавих наслідків, і під цей нищівний удар потрапили волонтери, які займаються евакуацією маломобільних людей. Можна було свідомити
відремонтувати. Ціна питання 150 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано вже 40% із необхідних 150. Просто зараз на екрані можемо бачити 61 тисяча, але сподіваємося, що цей збір закрити зможемо направду якомога швидше завдяки вашим внескам. Зараз на екрані бачите QR-код, бачите також інші картки, до яких можна приєднатися. Ми будемо вдячні за кожну вашу гривню, бо вона допоможе волонтерам якомога швидше повернутися до своєї дуже і дуже важливої діяльності.